Ситуація на Черкащині – цілком контрольована область, стабільно функціонує, працює вся критична інфраструктура. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив голова облдержадміністрації Ігор Табурець. Далі цитата. «Ми моніторимо всі напрями і оперативно реагуємо. Особлива увага на забезпечення продовольством. Працюємо з торговими мережами, виробниками, дистриб'юторами. Також продовжуємо розбудовувати оборонну інфраструктуру. Проїзд областю на сьогодні вільний, але працюють блокпости. Прошу з розумінням ставитися до перевірок», – написав Ігор Табурець.